Спроба змінити запобіжний захід з тримання під вартою на домашній арешт та зміна двох адвокатів. Ще триває розгляд справи Романа Миколаєва. Його захисник у суді Юрій Ратушняк каже, не ознайомився із матеріалами справи. Не на камеру зізнається, у прокуратурі Хмельницької області їх не надають. Це спростовує прокурор Віктор Арсенюк, який займається справою екс-керівника Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Романа Миколаєва. Нами було направлено повідомлення про те, що ознайомитися він зможе з матеріалами кримінального провадження. Було звернено з клопотанням, але на той час надати неможливості не було. Йому повідомлено, що до 11 лютого будь-який час він зможе ознайомитися з матеріалами кримінального провадження, завчасно згодивши дату. За словами прокурора, захисники Романа Миколаєва неодноразово подавали клопотання про зміну запобіжного заходу, та суд їх не задовольнив. У зв'язку з тим, що ризики, які передбачені статтею 177, вони продовжують мати місце, а саме те, що він, перебуваючи на волі, може впливати на потерпілих, на свідків в даному кримінальному провадженні, може переховуватися від суду вже станом на сьогодні, а також перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином. Саме тут, на в'їзді у Хмельницький, на Вінницькому шосе і сталася дорожньо-транспортна пригода за участю Романа Миколаєва. У ніч проти 30 травня чоловік, керуючи службовим автомобілем, врізався у лісовоз. Унаслідок ДТП двоє людей загинуло, п'ятеро травмувалось. Серед загиблих – цивільна дружина Романа Миколаєва, завідуюча дошкільним навчальним закладом номер 53 Наталя Докторук. Того ж дня Романа Миколаєва звільнили з посади керівника Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради. Миколаєв буде звільнений з посади директора Департаменту освіти і науки. Як тільки, скажімо, він зможе, він передасть заяву про звільнення і буде звільнений. Я думаю, що це буде сьогодні. Принаймні, ми плануємо, що, власне, сьогодні він буде звільнений. У ході досудового розслідування вдалося встановити, за кермом Роман Миколаєв перебував у стані алкогольного сп'яніння. У його крові виявили 0,61 проміли алкоголю при допустимих 0,2. Підозрюваний у суді підтвердив, що того вечора вживав алкоголь. За словами Романа Миколаєва, випив 3 келиха шампанського. А ви повідомляли про суді, що він все ж таки вживав алкогольний напій? Я почував себе добре і не відчував стану сп'яніння. Те, що саме він був за кермом автівки, підозрюваний підтвердив. За його словами, їхав зі швидкістю близько 90 км на годину. Хтось попросив, що в салоні стало жарко. Я відвів очі від того, щоб натиснути кнопку кондиціонера. Після того я пам'ятаю, як вставав з дороги на узбіччя. Екс-керівника Хмельницького міського департаменту освіти та науки підозрюють у порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель двох людей. П'ятеро пасажирів тоді травмувалось. Серед них були і діти. На останньому у цьому році слуханні справи Романа Миколаєва суддя Хмельницького міськрайонного суду Володимир Навроцький продовжив підозрюваному строк тримання під вартою до 15 лютого 2019 року. Ірина Денисенко, Анастасія Олексюк, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр.